Так, і ще одне уточняюче вже відео, сам по ходу розбираюся. Так, значить, перший ряд у нас буде ось цей. Во. Значить, отакий. Круглий. Круглий горіх, ну. А шкіра тут, бляха, тверда капець. Ну це круглий горіх. Так, тут горіх круглий. А тут горіх який був, вже закопали, не знаю. Ріта, хто пам'ятає, які тут були горіхи? Непонятно тепер. Все, загадка. Ага, от є. Тоже круглий. Все понятно. Все, супер. Супер. Два ряда круглих. Значить, перший несуществуючий круглий. Круглий. Чесник. Дальше. Вот, тепер все правильно. Третій. Круглий. Крупний. Круглий, крупний. Так. Ну, не крупний, просто обикновенний круглий. О, крупний це отут. Правда, він у нас старий, і надіжди мало, що ми тут його... Якщо його ще кури не викопають... От. Це вже дійсно величезний горіх. Оці от. Отут буде небагато його. Значить, порахуємо. Ми навіть отак зробимо для фіксації. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім метрів у нас вийшло. Вісім метрів цього круглого. Моїх вісім, твоїх тринадцять. Так. Вісім. І далі остальних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім метрів. Тут вже пішли горішки продовгуваті. От вони. От це вже продовгастий горіх. Ну він теж, порівняно з тим, теж хороший, тому що той круглий, дуже тверда шкіра в нього. Обалденно тверда шкіра. Так. І от тут пішов горіш продовгуватий. Ще один ряд продовгуватих. То в нас вийшло, Оксана, вийшло більше там круглих. Цих от три ряда. І отут рядочок вийшов продовгуватих. Отут півтора. І отут продовгуватий. Так. Круглий. Круглий. Тепер. Круглий, правильно. Круглий. Тепер подовгастий половинка. Так. І подовгастий половинка. Тобто не половинка, а цілий. Так, о, півтора. Отут піврядочка, ті, що великі були трошки горіхів. Тільки чотири ряди. Чотири і там п'ятий. Так. Да. Чотири і там буде п'ятий. Все, вроді розібралися, потім колись розберемо. Що?